Чимало українців тимчасово виїхали зі свого дому через воєнні дії і стали внутрішньо переміщеними особами. Черговий раз представник благодійної організації «10 квітня» Олексій Балагура зустрівся з внутрішньо переміщеними особами, що проживають у Подільську в готельному комплексі, а також з тими, хто винаймають житло чи проживають у родичів. Це приміщення було створене для того, щоб об'єднувати і переселенців, і людей, які тут місцевих живуть. І ми вирішили сьогодні провести такий захід, де приймуть участь і люди, які проживають в готельному комплексі Поділля, і люди, які проживають дисперсно в місті. Це може слугувати новим знайомствам, це покращить їх психологічний фон, тому що зараз ми живемо всі в такій підвищеній стресовій ситуації, тому сьогодні ми хотіли зробити саме такий об'єднувальний захід, який буде направлений на нові знайомства і на зняття психологічної напруги. З метою ознайомлення людей між собою та провести вільний час з користю, цього дня було проведено майстер-клас по виготовленню ляльки-мотанки. Чому саме лялька-мотанка? Ну, це і чудовий оберіг, це і чудова іграшка, і це можливість фантазувати, експериментувати з дизайнами, можливо, відтворити костюми різних регіонів України. Тому дуже цікаво. Лялька-мотанка – це стародавній оберіг, що втілює добро та лагідність. Її виготовляли мами для дітей як подарунок на свята. Здавна цей сакральний символ є символом родинного затишку, гармонії та захисту сім'ї від темних сил. Майстер-клас з виготовлення ляльки-мотанки – це півтори години захопливого творення справжнього українського оберегу. Усі охочі мали можливість власноруч створити ляльку та поринути у магічний світ українських обрядів та вірувань. Скажіть мені, чи цікаво вам цим займатися? Ну, цікаво. Так. Що саме? Так, чи відволікає від всього. І от руки зайняті, інтересно, щось нове узнати. Ну, подобається, щось нове. Так. Опит чого-то нового. Ніколи не робили і все треба спробувати зробити. Ну, это по телевизору много показывали этих мотанок, но никогда не делали. Теперь есть повод своими руками сделать и загадать желание. Вы виготовляєте ляльку-мотанку. Кому подаруєте? Я хотіла собі оставити, а якщо ні, то маленькі лялечки своєї доньки. Получаєте? Так, тому що у нас такі показують там, розказують. Я дуже таке люблю робити. Я з дитинства робила щось таке робила з дитинства. Тому у мене виходить. Захопленням? Так. Наприкінці заходу Олексій Балагура запропонував усім присутнім почастувати солодощі та поговорити про проблеми, які виникли. Світлана Луценко, Ілля Біюль, телекомпанія КЕТ.